Ночі все можна і що. А деся подівали усі мої цимборки, а чий у Європу на роботу повтікали. Ну, та котрися, щоб стали, та прийшли низька у Ужгород, аби вам красні співанки заспівали. Тепер ми зараз співали, тепер нам грайте, у Європу ми йдемо, дорогу нам дайте, у Європу ми йдемо, дорогу нам дайте. Кажуть людям, у Європі весело живеться, там у всіх робота є, ще й кугут несеться, там у всіх робота є, ще й кугут несеться. Я русинка файна, чамня нам русинка, де росла не тайна, то довгти пріта, а росла у горах, де гриблять потоки, де буки в озгорах не рахують кроки, а росла у горах, де гриблять потоки, де буки в озгорах не рахують кроки. Уросла мунянька великовим стала, а тільки топанки в біганцях вірвала. Тато міч не байто, ліпше ми додівать, не росте нам файта, хоч і файно співать. Ай, чиню, що вона возросли на шори, я русинська вона, та що любить гори. Я русинка файна, чам'я нам русинка, де росла не тайна, то вже кипірка. Я русинка файна, чам'я нам русинка, де росла не тайна, то вже кипірка. Еге, нелегко посеред Європи жити, бо мусимо фурт голову крутити. Паранно жити нас кортить, но шия вже од двірчення болить. Нещадну Європу нас кортить. Копоня наша от того вже тріщить. Ішли би ми там гроші заробити, подайте мало, доброму пожити. Оно то так, а й бо мало і не так. Коли коня кличуть, та у весну мичуть. Красно кажуть, добрий рано, масно, добрий вечір. А коли є мили, мотуз намочили, а ну, каже воронику свої кінські сили, мусиш плуг і воза, й борону тягнути, а про комуничку й овес забити. Що ж усі в притчі не вшитко штимує, як наш руснак за Європу казкує. Ліниві там шиткі, а живуть добрі, лемоші ковнизні до ух у багні. Ну, я вам повім у двох словах. Як жилися у нас в горах, Свалявський край хоч і малий, но народ нім доста чудний. Робітний він, як нико в світі, без спочинку в зимі і в літі, вділила доля нам натуру, сусідів зачити культуру. Кіть в Росію йдемо робити, одних научимося пити, а ко в Німеччині робив, порядок відти бо хотів. А слово другое у собі має біль. Такое і на свіжі рани силь. Вже кілька років накровить. За народ серце нас болить. Комало світом походив,
Напозирався всяких див. Приказував тот і з панами, і з радикалами, з ляшками, і видів, як вони живуть, як топчуть діла себе путь. Тепер могодні вже казати. Обой чоло не розбивати, на граблі ніжто наступати. Може вже й доста виступати, треба гостину відкувати. Аго, жоно, та це не репетиція, а це фестивальний звіт. Та хочете обизнеся сміяв цілий світ? У нас гостина то сятоє, як молодоє, так і староє, артисти, глядачів рокаш, всі підтвердять вам цей соптаж. Дараб хліба, погар вина, все про кожного гостина. Їсти, пити, говорити і кюстя всім перемити. Фіглювати, реготати, а ще тому й заспівати. Ой, болить дня, головонька, дай ми же плечима. Треба би ми докторика з чорними очима. Треба би ми докторика з чорними очима. Ой, не того докторика, котрий докторує, ай до того докторика, що файно цілує. Ой, болить дня, головонька, чувствуюся хвора. Не була я із миленьким, але десь не вчора. Не була я із миленьким, але десь не вчора. Не була я із миленьким, ні вчора, ні нині. Ой, більше вже не буду, та буде по мені. Ой, болить дня, головонька, дай ми же плечима. Треба бо ми докторика з чорними очима. Треба бо ми докторика з чорними очима. А ну, най вам розкажу одну фіглю, що ся стала в нашому селі з нашим фурманішем Іваном. Прийшов Іван з корчми домів, п'яний, серед ночі, та й щось мацать у потемку. Дуже пити хоче. А на вечір в нього дома випря задавили. Та й напився Іван, крови, що в гурки лишили. І потягся такий від крови в чисту постіль спати. Ось з Мар'ю не вадити, дітей не зогнати. Маря рано щося темно, стала до корови, та як глипнула на Івана, а то цілий від крови. Йой, Господи, йой, Божечку, як заверещала, та до кума в оболок, Івана кров заляла. Кумся спудив із просуння, босий з коридора, нараз дзвонить у сваляву, бо прийшла скоро. А кума вже до сусідки, а сусідка далі, так, доки се розвідніло в селі, усі знали. Та де вже се двоє зайдуть, бануть за Іваном, що добрим був чоловіком, та й файно фурманив. А Бовташка в генделику плаче і за братом. Бо був должен за півлітру, та й не встиг віддати. А фурманюші вже гроші на віно кріхтують, у столярні дошки тешуть, копоршів парують. А тим часом загриміло. Буря, дощ пустився. Та й паленька своє робить, вже Іван збудився. Раз потягся на постелі, протер сунні очі. Чує, дзвонять рано в церкві. Ось мерсіноч. Та потяг Іван на фрашти кросолу з гелетки, той до хілі забігає племянник з рулетку. Перебачте, уйку Іване з няньом, як казати, копоршів вам паруєме, мушу міру знати.
Ван з постелі на малого аж утріще в очі. Та що ви там своїм няням подуріли, хлопче? Туй і скоро в селі воє. Ще не встигла стати, указуйте нараз тіло, не є час чекати. Ніко далі вже не знає, їх медичне діло, лим відділи, як та скора без дверей летіло. Сміялися в селі з цього і старі, і матіцькі. А май були раді сьому, фурманюші сільські, бо вінок ще не купили, а гроші зложили. Та й самі за місяць пили, і Івана поїли. А ну, тепер давайте нашу червону ружу. Червена ружа трояка, червена ружа трояка, малая мужа, мужа я мала, малая мужа пешака. Малая мужа, мужа я мала, малая мужа пешака. Він і не курить і не п'є, він і не курить і не п'є, як піде у вариш піде, у шотки жону спознає. Як піде у вариш піде, у шотки жону спознає. Купив ми граблі і катран, купив ми граблі і катран, а з паніками та з фраєрками пішов мій милий в ресторан. А з паніками та з фраєрками пішов мій милий в ресторан. А там Європа парад, а там Європа парад, текла му слина, слина текла му од європейської їди. Текла му слина, слина текла му од європейської їди. Мій муж то сідать, то встає, мій муж то сідать, то встає, з ножом і з вилком, що му робити, він сікінятко не знає. З ножом і з вилком, що му робити, він сікінятко не знає. Жона Мартіні заказав, жона Мартіні заказав, а кілько в жибі, що му у жибі, він то собі не зрахував. А кілько в жибі, що му у жибі, він то собі не зрахував. А як принесли шашлики, а як принесли шашлики, утряс мій милий, жеба послідні копійки. Утряс мій милий, жеба послідні копійки. Прийшов голодин на зорі, прийшов голодин на зорі, обстався довжин обстався, офіціантам чайові. Обстався довжин обстався, офіціантам чайові. Найшов вчорашні галушки, найшов вчорашні галушки, не будуть більше його кортіти, ні фраєрки, ні паніки. Не будуть більше його кортіти, ні паніки, ні фраєрки. Продав він граблі і катран, продав він граблі і катран, не купив ми човкор, великий човкор, червоних, красних туліпан. Купив ми човкор, великий човкор, червоних, красних
Может, через 40, может, за 1000.